Заморські курорти чи карпатський екстрим? Літо на носі, тому час подумати про відпочинок. Дехто радить планувати його заздалегідь, інші ж полюбляють неочікувані мандрівки. Але цього року спробувати закордонний all-inclusive по кишені не усім. Та й альтернативний Крим відпадає. Чи не найкращий варіант для бюджетної подорожі українські Карпати? Тут порівняно дешево, смачно і як-не-як на руку вітчизняній економіці. Куди ж саме на відпочинок уже невдовзі подадуться львів'яни? Дивіться далі. Стовпчик термометра поліз угору, і на чоловіче щастя дівчат з оголеними ногами побільшало. Сезон літніх перегонів за кращу фігуру і найкоротшу спідницю стартував. Та окрім змагань краси і смаку, клопотів додає і літня відпустка, грошей на яку не так багато, а відпочити по-справжньому хочеться усім. Хтось це робитиме на морських узбережжях, інші ж любуватимуться вродою українських Карпат. На море, але цього року, мабуть, що обмежуся Карпатами. Це пов'язано з ціновою політикою? Ну, скоріш за все, що так, тому що якби долар росте і ціни всюди ростуть, а зарплата наша залишається на місці. Ну, Туреччина теж непоганий варіант, не є дорогий. Цього літа ми поїдемо відпочивати з дитиною і з мамою. Чоловік не може, бо немає відпустки. Дай нам гроші. Поїдемо на Чорне море. Це буде Грибівка, там так тихо, спокійно. На це гроші, на відпочинок гроші потрібно завжди відкладати, тому що якщо цілий рік сидиш, працюєш або в моєму випадку в декреті і знову йдеш в декрет, то потрібно відпочити. В молодості їздила, а тепер нема грошей. А ще класно вдома відпочивати у Львові, особливо якщо є з ким. Відпочивати в Україні радять і досвідчені мандрівники. Для цього закликають ставати колумбами і відкривати місця, які розташовані зовсім поряд. Та туди чомусь за релаксом ніхто не поспішає. Насправді, для чого людям потрібні мандрівки? Для натхнення, для перезавантаження. Не обов'язково їхати в якісь далекі краї. Цілком достатньо подивитися добре навкруги і мандрувати Україною, зокрема, невідомою Львівщиною. Подивилися в інтернеті, прочитали про якусь цікаву місцину, взяли наплічник на плечі і пішли лісом. І бачите надзвичайні речі, і це не коштує ні копійки. Експерти ж кажуть, ситуація в країні докорінно змінила фінансові можливості простих українців. Тепер Емірати, Єгипет чи навіть Туреччина для багатьох стали нездійсненною мрією. Однак і розкручені точки в Карпатах не всі зможуть собі дозволити. Тому шукати потрібно різноманітні бюджетні пропозиції, яких нині на ринку вдосталь. В даному разі це питання в рівні доходів населення, тому що є частина населення, яке має дохід прив'язаний до валюти, і відповідно вони собі можуть дозволити відпочинок. Ну, в будь-якому разі в Україні це буде дешевше, але вони тоді не є обмежені в засобах. Ясно, що якщо ми говоримо про сферу бюджетників або тих підприємців, які працюють виключно на внутрішній ринок, де ціни в доларах суттєво знизилися, зрозуміло, що будь-яка відпустка чи відпочинок за кордоном, він стає дорожчим. Якщо ж ви таки прагнете поїхати у гості до європейців чи американців, тоді відпочинок варто планувати заздалегідь із великою компанією. Бо так і дешевше, і браку спілкування не буде, запевняють мандрівники. В першу чергу треба планувати свою мандрівку заздалегідь. Краще за рік або, ну, вже мінімум за півроку. Потім треба їхати компанією, треба гуртуватися з колегами. Це значно дешевше, безпечніше і веселіше. В нашу останню мандрівку подорож Південною Америкою нас їздило восьмеро. Тобто, що це вигідно? Це ми беремо зразу два таксі, в кожне сідає по 4 людини. І нам вдалося вийняти розкішну квартиру в Ріо-де-Жанейро на набережній Копакабана. І нам вона вийшла на кожного фактично по ціні хостела. Та не місце прикрашає людину, а людина – місце. Тому добре відпочити можна і біля мангалу на річці. Головне – робити це з усмішкою. Олег Галій, Іван Мазуренко, НТА Новини.